я людина-павук. О, самозванцю, стоп. Ми знаємо, хто такий людина-павук, і це точно не ти, а офігезно харизматичний Ніколас Кейдж і його стильна історія в новому серіалі «Павук Нуар». Бляха, що це за херня? А ще до вашої уваги романтична драма, яка показує, чому класно бути 20-річним, бо там до біса багато красивих дівчат і хлопців, які цьом-цьом-цьомкаються одне з одним, слухають і співають чудову музику і дуже весело проводять час. Нова кримінальна історія в стилі 90-х, яка заснована на реальних фактах, продовження чорної комедії про послідовника Робін Гуда, який краде у багатих і нічого не віддає бідним, фантастичний серіал за продюсерством братів Дафферів, які вже назвали дивними дивами для пенсіонерів та багато чого ще. У нас буде цікавий вікенд. Вітаю, друзі! Ви на каналі Є Кіно, з вами Олег, і сьогодні у нас 10 офігезних серіалів, які ніяк не можна пропустити. Тож підписуйтесь, тисніть палець вгору і погнали! Круть! Я фанат цього шоу! Дякую, що дивишся! Кожна таємниця утворює складне павутиння. Але потягни за правильну нитку, і вона приведе прямо до відповіді. Господи, він мертвий? «Павук Нуар», або, як ще вказують, «Нуар. Людина-павук» – американський серіал, який адаптує альтернативний всесвіт Марвел у форматі детективної історії доби Великої депресії з естетикою класичного нуару. Проект доступний у двох версіях – чорно-білій, що наслідує стилістику кримінальних фільмів 30-х років, і кольоровій. Продюсери Філ Лорд і Крістофер Міллер зазначають, що кожен формат створює різний настрій. Кольоровий наближається до стилістики коміксів на кшталт Дік Трейсі, тоді як чорно-білий підкреслює похмурість класичних детективів Реймонда Чандлера. У головній ролі лауреат премій «Оскар» і «Золотий глобус» відомий актор Ніколас Кейдж. Нервовий тік, думки, імпульси. Мені вдавалося їх приборкувати здебільшого. Сюжет розгортається навколо Бена Райлі, клона Пітера Паркера з коміксів 70-х років. Райлі втомлений та побитий життям приватний детектив, який веде справи в Нью-Йорку 30-х і давно намагається триматися подалі від усього, що пов'язане з його альтер-егом Павуком та вирізняється пристойною поведінкою. Стривай, якого біса з ним сталося? Я відлупцював якихось хлопців у барі. І набухався, що свиня. Але минуле бляха наздоганяє, і йому знову доводиться використовувати ті здібності, від яких він так довго тікав. Згодом розслідування приводить Рейлі до масштабної змови, пов'язаної з кримінальним світом Нью-Йорка, якимось темними особистостями та його власним минулим. Що з вашим обличчям? Та я на двері налетів. Скільки разів? «Павук Нуар». She's my cherry pie. Cold drink of water, such a sweet surprise. Tastes so good, make a grown man cry. Sweet cherry pie. Серіал «Поза кампусом» – американська романтична спортивна драма, заснована на популярній книжковій серії «Ель Кеннеді». Це історія про студентське життя, хокей, дружбу і стосунки, які починаються зовсім не так, як планували самі герої. Головні ролі виконали Белмонт Камелі та акторка і співачка Елла Брайт. Когось шукаєш? Ой, дідько, ні. Вибач. За сюжетом Ганна Велс, талановита студентка музичного факультету, яка зовсім не цікавиться хокеєм, раптом укладає дивну угоду з Гарретом Гремом, зіркою університетської команди. Йому потрібна допомога з навчанням, а їй – спосіб привернути увагу хлопця, який їй подобається. А ще не завадить підзаробити трошки грошей на подальше навчання. Спершу це виглядає як звичайна взаємовигідна домовленість, але дуже швидко фальшива близькість починає переростати у справжні почуття, а студентська романтика – у складну історію про довіру, біль минулого і вибір, який може змінити майбутнє. Поза кампусом. Легенди.
Це особистості для роботи під прикриттям. Ваша легенда має бути частиною вас. Одне неправильне слово – рішення. І ти програв. Серіал «Легенди» – гостросюжетний кримінальний трилер, що заснований на реальних подіях і розповідає про групу звичайних британських митників, яких у 90-х роках відправили працювати під прикриттям у найбільші наркобанди країни. Головні ролі виконали Стів Куган, Том Берг, Гейлі Сквайрс та інші. Ми не поліція, ми не шпигуни. Ми можемо те, чого вони не можуть. За сюжетом, в Британії 90-х років катастрофічними темпами зростає проблема з наркотиками, яка призводить до чисельних смертей серед місцевої молоді. Поліція вже не в змозі впоратися з цією ситуацією, і тому уряд на чолі з Маргарет Тетчер оголошує тотальну війну усім наркоторгівцям. Саме для цього британські митники формують секретні команди агентів під прикриттям, створюючи їм справжні легенди. Вони не професіонали, погано навчені і можуть кожної миті отримати кулю. Однак їхнє щире бажання врятувати країну і молодь від навали наркоти стає головною зброєю у смертельному протистоянні з міжнародною наркомафією. Війна почалася. Ти половини не знаєш. Життя було складним. Але попри все, воно складалося. І вперше за довгий час майбутнє здавалося обіцяючим. Хто цей тип? «Друзі та сусіди» – американський драматичний серіал з елементами чорної комедії від Джонатана Трупера, який отримав продовження на другий сезон. У центрі історії Ендрю Купер, колишній успішний менеджер хедж-фонду, якого звільняють з роботи після нібито гучного сексуального скандалу. Головну роль виконує американський актор Джон Гем. Оуен Еш. Мої друзі звуть мене просто Еш. Ендрю Купер. Куп! Твоя слава біжить перед тобою. За сюжетом Ендрю Купер – успішний бізнесмен, чоловік і батько, який завжди багато працював заради сім'ї, важко переживає розлучення після 18 років щасливого шлюбу. Здавалося, що вже одного цього повинно вистачити для, скажімо так, депресії та пригніченого стану, але життя підкидає йому нове випробування у особі молодої, розумної та надзвичайно сексуальної дівчини, яка не проти переспати зі старшим чоловіком та навіть наполягає на цьому. І саме ця, без сумніву, приємна обставина стає причиною несподіваного звільнення з роботи Ендрю Купера. Все стрімко котиться під три чорти, грошенят незвичний спосіб життя катастрофічно не вистачає, та ще й колишні друзі та сусіди все більше починають здаватися повними козлами. Тож Ендрю не вигадує нічого іншого, як почати грабувати тих, хто живе по сусідству і кого він добре знає. Що з цього вийшло, обов'язково подивіться. Не пошкодуєте. Я грав у довгу. І гра лише починалася. Друзі та сусіди. Memories. It's like a movie. We can play it over and over to revisit all those times we did have together. «Медісон» – американська драматична вестерн-історія від визнаного майстра жанру, сценариста Тейлора Шерідана, автора серіалів «Єллоустоун», «Меркінстаун», «Лендмен» та багатьох інших. Повірте, що незважаючи на такий вражаючий список проєктів, саме «Медісон» розкриває безперечний талант Шерідана та є чи не найкращою серед його сценарних робіт. Головні ролі виконали Мішель Пфайффер, Курт Рассел, Бо Гаррет та інші. Mine is not a family designed to withstand tragedy. За сюжетом, велика родина Клайбернів живе заможним і звичним життям у Нью-Йорку, але після трагічної події все змінюється. Вони на деякий час переїжджають до долини річки Медісон у штаті Монтана, де намагаються пережити несподівану важку втрату і зрозуміти, як їм жити далі. У центрі історії Стейсі Клайберн у виконанні Мішель Пфайффер, яка робить усе, щоб утримати родину разом, бо кожен із близьких по-своєму проходить через неймовірний біль, образи і старі сімейні проблеми, які можуть зруйнувати їхнє життя. I know you are hurting. We are all hurting. Якщо ви думаєте, що знаєте, про що буде цей серіал, бо вже напевне бачили знаменитий «Єллоустоун», то запевняю вас, ви помиляєтесь.
Ця історія утримує не напруженим кримінальним сюжетом, а акторською грою, неймовірним сценарієм, майстерно прописаними діалогами і настільки щирою історією, що ви забудете про все довкола. Я особисто і сміявся, і плакав, і частенько не зовсім розумів, чого було більше. Ця історія – катарсис у його абсолютно найкращому вигляді, і вона варта того, щоб ви її подивились. That's why I'm here. I make a memory a day. Ви озиралися навколо і запитували себе, чи ми на все це заслуговуємо? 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 «Ми з страху» – американський психологічний трилер від шоуранера Ніка Антоскі. Це нова серіальна екранізація роману Джона Макдональда «Кати» і водночас переосмислення одноіменних фільмів 1962 та 1991 років. Виконавчими продюсерами проекту стали Мартін Скорсезе і Стівен Спілберг, а головні ролі виконали Еммі Адамс, Хав'єр Бардем і Патрік Вілсон. Макс міг дізнатися про те, що ми зробили. За сюжетом серіалу небезпечний злочинець Маккейт виходить із в'язниці після тривалого терміну і вирішує помститися подружжю адвокатів Тому та Анні Боутена. Він переконаний, що саме вони колись зруйнували його життя, бо навмисно приховали ключові докази, які могли його виправдати. Тож Кейт починає переслідувати родину, підлаштовує небезпечні ситуації і робить усе, щоб Том, Анна та їхня донька більше не почувалися в безпеці і відчували постійний страх. Ви на це заслуговуєте. Мис страху. Президентом стала страшенно недосконала жінка. І лише ми знаємо, яка вона. Дипломатка повернулася на Netflix із третім сезоном, в якому Кейт Вайлер зриває всі маски із нечесних політиків і починається справжня війна за владу. Після вибухового фіналу попереднього сезону новою президенткою США стає Грейс Пен у виконанні оскароносної Елісон Дженні. Але Кейт Вайлер, в ролі якої Керрі Рассел, має серйозні сумніви. Чи не веде країну вперед людина, що замішана у змові? Вашингтон і Лондон тепер у центрі політичного трилера. Конституційна криза, нові альянси, хиткі домовленості та зради на найвищому рівні. Ти будеш у Білому домі, спостерігатимеш за кожним її кроком. Руфус Сіл повертається як Гайл Вайлер, а акторський склад поповнює Бредлі Вітфорд у ролі Тода Пена. І тепер питання. Чи зможе Кейт тримати баланс між дипломатією та правдою, коли довкола все котиться під три чорти? Бо у великій політиці немає чесних правил. Є лише ті, по яким ти готовий грати до самого кінця. Я роблю усе, що можу. Проте є межа. Я очікував від вас більшого. Тож, Весело? Що це ти надумала? застрелю щонебудь. Чекай, Джуді! Серіал «Борроуз» – американський фантастичний трилер від Джефрі Адіса і Вілла Меттіса. Продюсують серіал знамениті брати Даффери, а серед чудового акторського складу Альфред Вудард, Джина Девіс, Альфред Моліна, Білл Пулман та інші. Події серіалу розгортаються у спокійній спільноті для літніх людей у пустелі Нью-Мексико, але за цією тихою картинкою ховається щось напричуд дивне і таємниче. На перший погляд, за атмосферою, серіал нагадує чудовий фантастичний фільм «Кокон» 1985 року режисера Рона Говарда. За сюжетом, кілька мешканців елітного містечка для літніх людей помічають, що довкола починають відбуватися дивні й небезпечні речі. Спершу все схоже на неймовірну пригоду, але дуже швидко стає зрозуміло, що за ними може стояти реальна загроза. Тож цим людям доведеться самим з'ясувати, що саме ховається за спокійним життям їхньої громади і чому все це почалося саме тут. Брати Даффери жартома назвали цей серіал «дивними дивами для пенсіонерів». Ти ж це бачиш? Так. Бачу.
The question we asked ourselves a year ago has become even more urgent. How do we sort fact from fiction? How can we believe what we see? Захоплення – британський детективний трилер, створений Беном Чананом. Головну роль у серіалі виконує Голідей Грейнджер, яка знову повертається до образу Рейчел Керрі. У центрі історії – світ цифрового стеження, політичних маніпуляцій і сфальсифікованих відеодоказів, де правда щоразу стає все менш очевидною. За сюжетом третього сезону, через рік після викриття програми «Корекція», Рейчел Керрі вже очолює антитерористичний напрям і готує запуск нової системи – операції Veritas, яка має виявляти цифрові маніпуляції в реальному часі. Але під час публічної презентації стається гучний замах, і справа швидко перетворюється на нову масштабну змову, пов'язану з підробленими зображеннями, політичними іграми та боротьбою за контроль над правдою. Розслідування змушує Рейчел знову діяти в системі, якій вона не може повністю довіряти, і що далі вона заходить, то важче стає відрізнити справжні докази від добре змонтованої брехні. Was it true? Is it real? There is something about these seafaring towns. The superstitions, their tall tales. I find it charming myself. Серіал «Бухта вдів» – американський містичний хорор від Apple TV+. Головну роль виконав Меттью Різ, зірка трилера «Звір у мені». Режисером виступив володар премії Еммі Хіро Мурай, і проект уже здобув позитивні відгуки як від критиків, так і від глядачів. Подія розгортається на маленькому острові біля узбережжя Нової Англії, який місцеві давно вважають проклятим. Was there cannibalism? No. I don't think that's right. За сюжетом, жителі острова, які не надто розпечені благами цивілізації, вірять у давні місцеві легенди і вважають свій острів проклятим. Натомість мер Том Лофтіс усіма силами намагається розвивати економіку містечка і робить усе, щоб привабити туристів. Заради того, щоб його син-підліток жив краще, Лофтіс готовий долати будь-які труднощі. Але коли на острів нарешті приїжджають туристи, починають відбуватися дивні і моторошні події, які змушують повірити у правдивість давніх проклять. What town doesn't have a checkered past? Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.